вітання! Хочу зробити відверте зізнання. Я фанатка Італії. І чим більше ми нею подорожуємо, тим збільшується мій здоровий у туристичному розумінні фанатизм. Що не провінція, то сторінка з підручника історії давнього світу. Що не зустріч, то любов з першого погляду. Що не страва, то поезія. Що не фотографія або відеокадр, то шедевр. Отже, в нашій сьогоднішній збірці шедеврів на вас чекають. Європейський Голлівуд. Монте-Катіні терми, або чому невеличкий курорт став потужнім магнітом для світових зірок. Флоренція, Сієна, Вінчі, Лука, Сан-Джиміньяно, або як важко відпочивати у серці Тоскани. Ще тільки трюфелів нам і не вистачало. Або чому тосканська кухня вважається однією з найкращих у світі. Не можу не писати. Або в гостях у потомственного художника. Одразу хочу заявити, Монте-Катіні терми – один з кращих європейських бальнеокурортів, якщо і взагалі не найкращий. Цілюща водичка є на багатьох курортах Європи, а ось дивовижна атмосфера доступної розкоші, італійської «Дольче Віта» та якоїсь вишуканої європейськості відчувається, здається, тільки у тосканських Монте-Катіні. Вода тутешніх джерел славиться вже з 15 століття. Саме тоді лікар і засновник італійської медичної гідрології Уголіно Сімоні описав у своєму трактаті її унікальні терапевтичні властивості. Однак перші лікувальні корпуси були побудовані лише у 18 столітті, коли завдяки великому герцогу тосканському Петру Леопольду I було засновано поселення Бані ді Монте-Катіні. Розквіт міста припав на кінець 19-го, початок 20-го століття, коли воно стало центром відпочинку для туристів з різних країн. Чого варті одні лише назви тутешніх джерел? Леопольдіна, Регіна, Рінфреско, Титуччо. Вже тільки вони, як та поезія, налаштовують на романтичний лад, створюють настрій і бажання скоріше припасти до життєдайного джерела. І припадають? Тому що поезія поезією, але за всією цією романтикою криється дуже відчутний терапевтичний ефект. Кожна з чотирьох лікувальних вод курорту Монте-Катіні, які відрізняються не тільки за температурою, але й за хімічним складом, діє по-своєму. Леопольдіна – вода відновлює функцію кишечника, призначається при хронічних запорах, її ефект відчувається одразу ж після прийняття. Регіна. Вода з цього джерела нормалізує правильний потік жовчі з печінки до кишечника. Титуччо. Знижує холестерин, очищує печінку. Рінфреск. Виводить шлаки і відновлює мінеральний баланс. Після всього лише тижня, проведеного в Монте-Катіні, ви одразу відчуєте нову якість життя. До речі, ця чарівна водичка настільки ефективна, що її можна вживати тільки за лікарськими рекомендаціями. Приїхав на курорт, спочатку в кабінет до лікаря. Розповісти про все, що турбує, про те, що хотілося б поліпшити. Тільки після того, як лікар огляне, зробить відповідні обстеження, ви отримаєте від нього припис, якому буде вказаний весь ваш терапевтичний курс. Від пиття води у певний час за певним графіком, до прийняття інших водяних або грязьових процедур, яких тут пропонується немало. Тож, якщо їхати на цей курорт, то краще ставитися до цього дуже свідомо, щоб не втрачати час і відпочивати та лікуватись по максимуму. Щоранковий похід до джерела – це просто свято якесь. Ошатна вже з раннього ранку публіка, класична музика, наживо, зі сцени. Сам термальний комплекс – твір мистецтва.
фонтани, колони, розписаний високий дах, алегоричні фрески відомого італійського митця Джузеппе Мороні на стінах питної колонади. Попив неспішно в такій атмосфері водички і піднесений настрій на весь день гарантовано. Втім, що значить на день? На цілу добу. Бо й тоді, коли на Монте-Катіні спускається ніч, тутешнє бурхливе курортне життя не завмирає. А особливо у літні місяці. Концерти, спектаклі, заїжджі артисти та місцеві зірки будуть розважати та культурно збагачувати вас до пізньої ночі. Монте-Катіні – це дійсно не просто курорт, а відомий в усій Європі культурний та мистецький центр. Монте-Катіні без перебільшення можна назвати однією з культурних столиць Європи. Вирушаючи на курорт, кожен з нас хоче не тільки фізично відпочити, розслабитися, а й духовно збагатитися. Тим більше, що відпочинок на водах дає таку можливість завдяки великій кількості вільного часу. Цей час ми з задоволенням заповнюємо у першу чергу якісною музикою. Літні фестивалі класичної музики геніальних італійців Пуччіні та Верді, де беруть участь відомі європейські виконавці, вже стали невід'ємною часткою культурного життя міста, яке ні в чому не поступається іншим великим культурним центрам Італії. Прекрасна музика, чудові музиканти, чарівне місце Терми Тетуччо з їхнім неповторним європейським шармом. Що може бути кращим? Над курортним містечком Монте-Катіні-Терми на горі височіє верхній Монте-Катіні – Монте-Катіні-Альто. Звідси, зверху, відкриваються такі краєвиди на тосканські пагорби і розташований біля підніжжя цього пагорба бальнеологічний курорт, що аж дух захоплює. Унизу – широкі променади, архітектура кінця 19 століття, пальми і пінії, бутіки з останніми колекціями знаменитих італійських дизайнерів. Вгорі – освіжаюча прохолода навіть найспекотніший літній день. Вузькі середньовічні вулички, кам'яні будинки, замок і собор. Ближче до вечора в ресторанах чиї столики стоять прямо на центральній площі містечка. Яблуку немає де впасти. Тут романтично, приємно, смачно врешті-решт. Ще пак, бо з яких продуктів тут все готується? Переважно з місцевих. А що може бути кращим за італійські ковбаси, сири, м'ясо, вина? Для більшої романтики і занурення у прекрасну епоху обидва Монте-Катіні між собою з'єднує фунікулер. Поїздка на ньому – це додаткова пригода і задоволення. Far l'amore con me. У пішохідній зоні курорту своя голівудська алея. Украплені у бруківку круглі таблички з іменами зірок, що побували на курорті за останні 100 років. Кого тут тільки не зустрінеш. Модельєре, Версаче, Коко Шанель, Діор, художники, Сезан, Модільяні, актори, Костнер, Де Ніро, Шварценеггер, Лоло Бриджіда, Хепберн, режисери, Мастрояні, Антоніоні, Вуді Аллен, особи королівської крові, президенти і прем'єр-міністри, хоч греблю гати. Князь Монако Рен'є і його чарівна дружина Грейс Келлі були постояльцями розкішного п'ятизіркового готелю «Ле Паче». В одному з номерів цього готелю провів свої останні дні Крістіан Діор. Монте-Катіні прекрасний в будь-яку пору року. Влітку тут багатолюдно.
фестивалі, концерти, бурхливе культурне життя. Рідкісна можливість поєднати морський відпочинок з курсом таласотерапії. Восени – урожай трюфелів в навколишніх лісах і вин в оточуючих місто виноградниках. Час усіляких дегустацій. Взимку – прекрасна можливість сконцентруватися на собі і своєму здоров'ї. Відвідати музеї у Флоренції, Сієні, підперти плечем Пізанську вежу, зігрітися в теплому термальному басейні. Навесні тут все потопає в квітах і запахах. Це час довгих піших прогулянок, поїздок по мальовничих околицях. Це період насолоди спогляданням природи, що прокидається. Це саме споглядання в усі часи надихало та продовжує надихати величезну кількість митців на створення геніальних творів. Не випадково саме з Тосканою пов'язані імена Леонардо да Вінчі, який народився в одноіменному тосканському селищі, Мікеланджело, Джотто, Боттічеллі та багатьох інших зірок першої величини. Саме тут народжуються все нові і нові генії від мистецтва і навіть цілі мистецькі династії. До представника однієї з таких ми завітали. Причому для цього нам знадобилось забратись високо в гори, а точніше на один з тосканських пагорбів, на якому у колишньому замку 11 століття знаходиться художня майстерня представника вже четвертого покоління мистецької родини Сакетті. А ось він – Андреа Сакетті. Такий собі скромний, почесний академік художньої академії в Римі. Академік Академії Тоскани та ще багатьох інших, володар престижних премій, зокрема Венеціанської маски та тури. Майстерня Андреа нагадує скоріше музей, якому поруч з його власними картинами сусідять твори його знаменитих предків. Цікаво, що родина Сакетті згадується у різних джерелах ще з епохи Ренесансу. Протягом століть представники цієї давньої аристократичної родини виступали не тільки як художники, ілюстратори, театральні художники, художники моди, карикатуристи, а й як меценати та засновники багатьох творчих об'єднань. Погугліть! Родина Сакетті, Тоскана. І ви побачите, що я не те, що не перебільшую, а навіть і десятої долі не розповіла з того, що могла б розповісти про це надзвичайно талановите сімейство. Втім, не дивно, що такі Сакетті з'являються на світ саме тут. Подивіться, який краєвид відкривається з цього замку. Тут мимоволі станеш митцем, чи не так? Взагалі Тоскана – це якась земля скарбів. Ну, про мистецькі та мінерально-водні я вже розповідала. А зараз про справжні, що знаходяться під землею. Але не тому, що їх там хтось заховав, а тому, що вони там просто виросли. Ви вже, напевно, здогадались, що мова буде йти про трюфелі. Як виявилося, існує всього 4 місця у світі, де можна знайти трюфелі. Це Франція, Китай, Італія та Хорватія. Причому, на відміну від Китаю та Франції, де ростуть чорні трюфелі, в Хорватії з Італією здобувають білі трюфелі, які ціняться значно вище і коштують біля 3000 євро за кілограм. Про все це розповідав наш провідник. Він же досвідчений шукач підземних трюфельних скарбів, поки ми заглиблювались у ліс. Втім, справжнім шукачем скарбів був все ж таки не він, а його собака Лупо. Лупо заклопотано носився лісом, принюхуючись до кожного кущика, кожної купки землі. І врешті-решт, здається, щось учув. І тепер дуже важливо, щоб людина випередила свого підопічного, зуміла забрати гриб з ямки до того, як собака його пошкодить. Що нашому провідникові прекрасно вдається, відчувається досвід. І ось подивіться, якого красеня ми знайшли. Буде чим поласувати ввечері. Ага, пригадали про їжу. Це ми з вами вже зголодніли під час такої довгої та насиченої враженнями подорожі. На вечерю запрошуємо до одного з численних ресторанів у Монте-Катіні.
а точніше до найвідомішої тутешньої піцерії «Корсаро Верде», де шеф-кухар, справжній італієць, готуючи найголовніше з італійських страв, прекрасно виконує дві справи водночас. Робить піцу та розмовляє з нами, охоче ділячись секретами її приготування. Отже, починаємо. Розкатуємо тісто. Ось так. Базою для будь-якої піци є моцарелла. Ріжемо помідори великими шматками. Накладаємо їх нагору. Даємо солі. Посипаємо орегано. Наприкінець перець та олія. Прикрашаємо пармашинками. Якщо ж ви забажаєте скуштувати краще в світі морозиво, вам до знаменитого морського курорту Віареджо. Тут його виробляють просто на ваших очах. З кедрових горішків і фісташкове. Зі смаком чизкейку та дикої вишні. Смачно так, що й забуваєш навіть про те, що в кількох метрах від цього солодкого королівства хлюпоче тепле Середземне море. Що тут вже все готове до літнього відпочинку. Віареджо – один з найбільш розвинутих в плані інфраструктури морських курортів Італії, з дуже давньою та багатою історією. Майже всі зі світових знаменитостей, хто відвідував Монте-Катіні і залишив по собі пам'ять у меморіальній таблиці на бруківці курорту, не відмовляли собі в задоволенні відвідати її Віареджо і прогулятися його довгим розкішним променадом. І це на відстані всього лише у кілька десятків кілометрів від Монте-Катіні. Шопінг. 40 хвилин і ви у демол або Барберіно, аутлетах відомих далеко за межами Італії та й Європи взагалі, де представлені кращі світові бренди за дуже і дуже прийнятними цінами. І нарешті тут, у Монте-Катіні, Тоскані та Італії взагалі стільки всього кращого в світі, що, здається, з місцем вашої наступної подорожі ми вже визначились.